Друзі, вітаю вас в майстерні. Сьогодні чергове відео, і воно дещо позаплановим виходить. Справа в тому, що буквально вчора під час холостіння в мене лопнув важіль затворної затримки під вказівний палець. Це Макпул Бет Левер. На моєму карабіні стоїть апер ресівер або верхня частина ствольної коробки від Odin Works, і вам, напевно, не буде видно, але відстань між оцією гранню, ребром ствольної верхньої частини ствольної коробки і важелем затворної затримки дуже маленька. І встановлюючи оцей збільшений важіль, мені довелося його дещо підпиляти. Для того, щоб він працював коректно. Ну і в результаті конструкція ослабла. І вчора він благополучно тріснув. Я вам можу показати. Отак виглядав підпил. Бачите, досить серйозно. Послабив конструкцію, і те, що він зламався, в принципі, було закономірним результатом. В принципі, серед практичних стрільців є дві позиції щодо збільшеного важеля затворної затримки під вказівний палець. Одні вважають, що це не потрібна штука, інші вважають, що без цієї штуки стрілець, починаючи вправу з третього положення, коли зброя розряджена, буде втрачати досить багато часу. Справа ось в чому. Важіль затворної затримки розташований на карабіні з лівого боку. І відповідно, коли ви починаєте вправу з третього положення і вам потрібно швидко закрити затвор або вставити магазин закрити затвор, не користуючися руків'ям перезаряджання, то, звичайно, набагато швидше буде, вставивши магазин, перенести ліву руку на цівку, ну, а правою рукою натиснути на важіль, який зазвичай виходить сюди в проміжок спускової скоби. Якщо ж у вас нема цього важеля, то натискати на важіль затворної затримки вам доведеться лівою рукою, отак. І тільки потім переносити ліву руку на цівку. Я особисто схиляюся до думки, що збільшений важіль затворної затримки під вказівний палець – це потрібна штука, це не зайвий тюнінг, абсолютно. Ну і відповідно, самі розумієте, я трошки збентежився, коли він зламався. Ну, але дякуючи тому, що в мене є хороші друзі в магазині «Арсенал 911», я от заїхав до них і взяв на пробу отакий от важіль від компанії «Troy Industries». Отак він виглядає, власне. І, відповідно, хочу його зараз встановити, а сам процес встановлення покажу вам. Процес дуже простий, ну, але краще, напевне, один раз побачити, ніж сім раз почути або прочитати. Переходжу до встановлення. От сам важіль. Він складається з двох частин. Ну, аналогічна конструкція до Макпулівського. Ззаду закручується одна частина, друга прикручується гвинтом. А також є можливість відрегулювати щільність посадки отаким от маленьким гвинтиком. Сам процес встановлення, як я казав, дуже простий, в принципі, займає лічені хвилини. Ну, так ставиться задня частина. Потім встановлюється, тут є такий паз. Встановлюється передня частина. І потім обидві вони повинні бути скручені між собою. Так. Цей гвинтик треба відпустити. Бачите, є щілина. Відповідно, для більш щільного прилягання я її відпускаю і затягую задній гвинт, і після цього довертаю передній гвинт ущільнювач фіксації. Все. Все, важіль встановлений. Зараз я зберу карабін і перевірю, наскільки добре він працює саме з моїм апером. Для того, щоб карабін не опускався з відкритим затвором, я затисну його задню частину. Станочок. Так. Можна перевірити.
Так. Наче все. Ок. Ставимо чорну затримку. Знімаємо затвор затримки. Все. Все працює. Як бачите, просто і швидко. І тепер, увага. Так. Я можу це робити знову вказівним пальцем. Що стосується, ще раз покажу, як воно виглядає на карабіні. З одного боку, з лівого. І у ключному вигляді з правого. І от я пальчик накладаю і тисну. Що стосується конструкції Троєвського в порівнянні з конструкцією Махпулівського, то Троєвський трошки, мені здається, що він розташований під більш зручним кутом і винесений ще більше вперед. Тобто всередині простору перед спусковим гачком він займає менше місця і винесений трошки ближче до шахти магазину. Відповідно, зачепити його випадково там, при стрільбі трошки складніше. Троєвський має інший кут, і мені здається, що працює за рахунок цього трошки швидше, ніж Махпулівський. Ну, і зручніше, мені здається. Я маю на увазі оцей кут. Оцей кут. От він більш гострий. Врешті, абсолютно аналогічні конструкції, і ну, візуально навіть Махпулівський трішки ергономічніший. На цьому все. До наступних зустрічей. Підписуйтесь. Лайкайте, розшарюйте, донатьте і т.д. і т.п. Па-па.